На хвилі Українського радіо Запоріжжя програма «На часі». Я Герман Любінь. Вітаю. Літні люди та хворі на хронічне захворювання перебувають в зоні підвищеного ризику, повідомляє веб-портал COVID-19, заснований Кабінетом міністрів України. Небезпечне це захворювання для людей з інвалідністю. Наскільки висока загроза інфікування коронавірусом для громадян з інвалідністю? Які з карантинних обмежень найбільш ускладнюють повсякденне життя людей з інвалідністю, зокрема з вадами зору? Про це сьогодні і говоримо. Гість студії – інструктор Запорізької обласної організації Українського товариства сліпих Олександр Пошукай. Вітаю вас. Вітаю, шановні радіослухачі. Пане Олександре, сьогодні в продажу бракує захисних масок, медичних рукавичок, засобів дезінфекції. Чи вдається вашій організації забезпечувати цими засобами ваших підопічних? Ну, в першу чергу я хочу зауважити на те, що наша організація, а саме Бердянське підприємство Українського товариства сліпих, налагодили випуск таких масок. Вони сьогодні шиють захисні маски, вони продають їх в роздрібній торгівлі. Не встигають вони їх здавати в аптеки на сьогодні, тому що потужності виявились дуже маленькими. Ну, звісно, що таких потреб раніше не було і замовлень не було, то перелаштувати виробництво на великі потужності дуже складно. Але сьогодні Бердянське підприємство продає захисні маски. Що ж до інших всіх людей, вони потерпають так само, як і більшість наших жителів міста і області, через те, що в аптеках дійсно не вистачає сьогодні захисних масок, немає дезінфікуючих розчинів. Але люди намагаються з розумінням ставитись до ситуації. Біда до нас прийшла зненацька. Людство вперше стикнулося з такою от великою бідою, з такою пандемією. Тому з розумінням інваліди по зору ставляться до такої ситуації і намагаються допомогти суспільству. Літні люди – одна з головних груп ризику інфікування на коронавірус. Чи багато серед членів вашої організації людей старших 60 років? Наша організація, на жаль, як і всі демографічні чинники в Україні, суспільство наше старіє. І організація теж має такі ознаки, коли людей літніх у нас набагато більше, ніж молоді. Це добре, що сьогодні меншає, може, можливо, незрячих людей, але їх не меншає в відсотковому відношенні, тому що просто знизилась народжуваність. Ну і складова колишня нашої організації – це наслідки Великої Вітчизняної війни. Сьогодні, на жаль, з'явилися ті люди, що втратили зір внаслідок військових дій на сході України, але більшість у нас літні люди. Більшість – це 50-60 років. Це цукровий діабет, який, на жаль, забирає у людини зір в першу чергу. Тому це дуже актуальна проблема для членів нашої організації. Ми – літні люди. Ми зв'язалися з нашими знайомими на Львівщині. Пропоную послухати фрагмент інтерв'ю, яке дав телефоном для Українського радіо Запоріжжя Тарас Мельчаковський, керівник об'єднання молоді з вадами зору «Наш світ», що діє в Львівській області. Він розповів, як ця організація вирішує проблеми забезпечення засобами захисту від інфекції. Сьогодні в продажу бракує захисних масок, медичних рукавичок та засобів дезінфекції. Чи вдається вашій організації знаходити їх? Вітання всім радіослухачам радіо обласного радіо Запоріжжя. Хочу сказати, що з початку епідемії були проблеми з засобами різноманітними, але ми знайшли частково і з державою контакт, і частково помогли нам наші друзі-підприємці купити антисептики, маски. У нас молоді люди повністю забезпечені, ті, які мають потребу вийти на двір. Ми всім рекомендуємо залишатися вдома, але хто має потребу, то маски і антисептики є. Літні люди – одна з головних груп ризику інфікування на коронавірус. Ви враховуєте це в діяльності вашої організації? Людей похилого віку треба берегти, бо це наші батьки, наші бабусі, дідусі. Це першочергова група ризику, тому я всім своїм молодим колегам кажу, якщо ви маєте, не дай Бог, якісь підозри, то краще з мамою і з татом поспілкуйтеся по скайпу, ніж наражати батьків на небезпеку в такий складний час. Краще обмежити спілкування, а якщо вже крайня потреба, то треба батьків відвідати.
виходити і спілкуватися тільки в масці, і я так думаю, що на відстані певний час. За вашу інформацію, наскільки висока загроза інфікування коронавірусом для громадян з інвалідністю? Я вам скажу так, люди з інвалідністю, такі самі люди, на коронавірус хворіють і зірки шоу-бізнесу, і принци, і королі. Всі ми, як то кажуть, під Богом ходимо. І люди з інвалідністю так само є групою ризику, і люди повинні бути обережні і дотримуватися всіх правил, першочергових правил самозахисту. Мити руки дезінфектором, користуватися, не наближатися в громадських місцях на відстань не більше ніж на 3 метри одне від одного, і це буде нормальна, як то кажуть, практика для того, щоб вберегти себе. Розкажіть, як ваша організація співпрацює з органами влади та закладами охорони здоров'я задля вирішення проблем людей з вадами зору під час такої серйозної загрози? Об'єднання «Наш світ» завжди є на контакті з владою. Ми в близькій комунікації з головами районних рад, адміністрації, з головами нашої громади. Завжди отримуємо адекватну підтримку. Якщо є звернення, то влада нас чує. Так само тепер ми спілкуємося із медиками. Хочеться подякувати користуючись ефіром кожному медичному працівнику, бо ви творите неймовірне в умовах нашої реальності. Тому низький уклін вам і щира подяка від нас всіх. Це був фрагмент інтерв'ю, яке дав для Українського радіо Запоріжжя Тарас Мельчаковський, керівник об'єднання молоді з вадами зору «Наш світ», що діє у Львівській області. Він розповів, що ця організація успішно вирішує питання забезпечення засобами захисту від інфекції. Пане Олександре, можливо, ви щось додасте? Дуже приємно, що є такі креативні такі люди, які навіть в умовах такої великої біди знайшли можливість якось співпрацювати, допомогти своїм членам своєї організації. Завжди ми у львів'ян учимось, вчимося багато чому. Ну, вони завжди були для нас серцем. Це дуже-дуже гарно, що є такі от молоді, кмітливі, турботливі люди, які турбуються про своїх членів організації, про батьків і так далі. Я хочу сказати, що і у нас, наприклад, Бердянськ, голова первинної організації УТОС «Пілип» Любов Миколаївна, вона теж налагодила дуже чудову співпрацю з медиками. Так вона намагається завжди замовити талончик або вишукати домашнього лікаря для тих, хто, наприклад, там потребує якоїсь термінової допомоги лікаря. От її приклад теж для нас всіх є необхідним для того, щоб ми втілювали кожен в своїй первинці на місцях. Тому нам є чому повчитися у львів'ян, і дуже приємно, ще раз скажу, слухати людей, які багато чого досягли в своїй громадській діяльності. Пане Олександре, я хочу вам поставити запитання, яке ставив і пану Тарасові. За вашу інформацію, наскільки висока загроза інфікування коронавірусом для громадян з інвалідністю? Я погоджуюся з керівником громадської організації. Всі ми, люди, хворіємо на коронавірус однаково. Не можна сказати, що люди з інвалідністю позору більш наражаються. Але я хочу зауважити, що для людини з інвалідністю така небезпека трохи більша. Сьогодні відомо, що треба тримати дистанцію, треба подалі знаходитись від людей, які мають ознаки там, респіраторного захворювання. І я хочу сказати, що зряча людина, вона побачить по очах, там по відповідних ознаках обличчя, що, наприклад, біля неї знаходиться людина, яка може там має якісь ознаки респіраторного захворювання. На жаль, люди з вадами зору цього не побачать. Тому, знаходячись в місцях перебування в транспорті, в громадських місцях, наші люди більш вразливі в цьому плані, вони можуть більше наразитися, тобто вони не побачать небезпеку, що біля них знаходиться, і не зреагують відповідним чином. Тому я вважаю, що незрячі більше можливість наразитися на таку небезпеку. Тому ми всіх закликаємо, як і уряд, більше знаходитись вдома. Хоча, розуміємо, не завжди це виходить. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, зараз важливо підтримувати зв'язок, контакт з органами влади, тому що ця спільна проблема для всіх. Щодо органів влади, я взагалі хотів сказати велику подяку висловити нашому міському управлінню праці і соцзахисту. Вони змогли надати грошову допомогу незрячим у березні-квітні місяці, на початку квітня, в кінці березня. А коли звичайним людям важко, людям з інвалідністю ще важче в цьому суспільстві,
в умовах кризи, яка обов'язково буде після пандемії, про це говорять всі світові економісти. Тому співпраця з органами влади для нас дуже важлива. Я завжди знаю, що ми знаходимо розуміння з місцевими управліннями праці, соцзахисту, з територіальними центрами, яким зараз дуже важко. У нас є на обліку люди з інвалідністю, які обслуговуються територіальними центрами, до яких приходять працівники в умовах такого ризику, допомагають. Це і магазини, покупки. Ну і зараз новітня послуга від Укрпошти. Ми теж проінформували по можливості всіх за телефоном, що вступила, почала діяти послуга по доставці необхідних замовлень, товарів Укрпошти. Тому співпраця з місцевими органами влади, як виконавчої влади, так і законодавчої, вона дуже необхідна, особливо в таких складних умовах. А наскільки допомагають місцеві депутати? Ну, зараз оце карантин, він розпочався не так давно, тому переорієнтуватися і налагодити зв'язок з місцевими депутатами, яким і без нас, мабуть, складно. Ну, поки такої допомоги немає, але я думаю, що якщо вже щось там потрібно буде якесь звернення, то я знаю, що наші депутати завжди відгукуються на проблеми, на прохання. Зараз поки не можна сказати про якусь таку допомогу від місцевих депутатів. Ну, багато проблем зненацька захопили нас всіх. Тому дорікати нема чого. Все повинно якось поступово розставитись на свої місця. Депутати будуть займатися своєю допомогою на законодавчому рівні. Виконавча влада, я думаю, теж врахує всі ці недоліки, які зараз з'явилися. Але воно зараз дуже складно, незрячим. Дуже складно всім тим, хто на візках, всім людям з інвалідністю сьогодні, складніше, чим звичайним людям. Ну, це нормально, це така ситуація, це треба ставитись до цього з розумінням. В чому особливість життя в умовах суворого карантину, розповіла Наталія Селюкова, експертка з комунікації. За її словами, люди зараз знаходяться у стані стресу, незалежно від того, самотні вони чи мешкають з родинами. Далі пряма мова. В чому особливість карантинної ситуації? Бо порушується дуже багато потреб, які у свою чергу виливаються саме в емоції. Ну, окрім потреби безпеки, ця безпека стосується як життя та здоров'я, так і фінансів у тому числі. Це і втрата певної уваги зовнішньої, це і втрата причетності якоїсь, і втрата в тому числі власного простору. І власне простір – це те, що необхідно, і коли людина протягом певного часу її не отримує, для самовідновлення у тому числі, то, звісно, це призводить до повних проблем. Тому це так, теж є проблема, особливо, коли люди живуть там великою родиною, і у дітей навчання онлайн, дружина і жінка займаються дистанційно якоюсь роботою, плюс на це докладається ще якісь домашні обов'язки, і все це відбувається постійно в обмеженому просторі. Ну, звісно, це накладає певні відбитки, і це викликає певні емоції, не завжди позитивні. Це був коментар Наталії Селюкової, експертки з комунікації, котра нагадала, що під час жорстких карантинних заходів порушується багато психологічних потреб людини. Пане Олександре, прокоментуйте в контексті нашої сьогоднішньої з вами розмови. Ну, ми чули інформацію про те, що, наприклад, в Китаї під час карантину збільшилась кількість розлучень. У нас голова обласної організації Наталка Авасян виховує маленьку доньку, і вона просто з жахом розповідає, що її донька почала малювати чорними фарбами. Дитина в депресії, вона не відвідує садочок, до якого вона так звикла. Вона не відвідує танцювального гуртка, до якого так звикла. Тобто стрес великий для будь-якої людини. Але треба якось вишукувати можливості встановлення якогось нормального, затишних нормальних умов в сімейному вогнищі. Ну, це легко говорити, але складно якось це зробити. Я хочу просто відзначити, що для незрячих людей існує така можливість, яка теж була обумовлена діями обласного департаменту праці, обласного департаменту соціального захисту,
наші незрячі мають можливість зараз прослуховувати аудіокнижки. От в умовах карантину це дуже, дуже велика така допомога в психологічному плані. Людина поринає художній твір і якось трошки забуває про ці обмеження, про умови складні. Тому це така складна проблема. В декількох словах її не висловиш, але ви бачите, які наслідки, коли люди змінюють свій стиль життя. Шановні зіряки, нагадаємо ваші приймачі налаштовані на хвилю Українського радіо Запоріжжя. Частота 103,7 МГц. В ефірі програма «На часі». Ми говоримо про складнощі людей з вадами зору під час епідемії та карантинних заходів. Гість студії – інструктор Запорізької обласної організації Українського товариства сліпих Олександр Пошукай. Пане Олександре, як проводиться інформаційна робота щодо епідемії та правил безпеки у вашій організації? Наші члени УТО сьогодні, завдяки державним програмам, мають можливість придбати такий собі дуже для них важливий комунікаційний прилад – це смартфон. З його допомогою люди завжди в інтернеті. Люди завжди обмінюються між собою повідомленнями в Вайбері. Тому до того ще є ефір, радіо, телебачення. Тобто достатньо інформації для незрячих людей з приводу того, що небезпечно, як себе поводити при умовах карантину. Тому додаткових якихось заходів в режимі онлайн проводити, мабуть, і недоцільно. Інформації цієї вистачає. Вистачає в тому плані, що люди сьогодні комунікують між собою, вони завжди з інтернетом. Ми надаємо допомогу незрячим по освоєнні смартфонами, і вони можуть без проблем будь-яку інформацію собі дістати в інтернеті. Вони на Ютубі дивляться потрібні для себе ролики. Тобто вони зараз не знаходяться в замкнутому просторі щодо інформації. Можливості не обмежені. Зараз пропоную послухати коментар кандидата соціологічних наук Фелікса Хрустальова, котрий навів дані соціологічного дослідження компанії Independent Research Group, проведеного у березні, яке визначило, зокрема, рівень обізнаності громадян щодо загрози коронавірусу та правил безпеки. А взагалі, люди, кажучи про симптоми, ми тому що задавали два запитання. Перший, що стосується того, наскільки люди поінформовані про симптоми і як виявити коронавірус. І друге, що робити у випадку, якщо ви вважаєте, що ви заразилися коронавірусом. І ось тут ми бачимо досить суттєву різницю. Якщо, кажучи про симптоматику, то три чверті опитаних, 76%, кажуть про те, що вони знають, які симптоми. А ось, кажучи про те, що робити в цьому разі, якщо ви в себе підозрюєте так коронавірус, то трохи більше 50% знають, що робити. Тобто ми бачимо таку ситуацію, коли люди, це знаєте, така ситуація трошки страху, коли ти розумієш, що з тобою це може статися, розумієш, як це розпізнати, але ти не знаєш, що робити. Ось, і це додатково людям додає стресу, оскільки не всі люди розуміють, які дії є правильними, і навіть при тих засобах, які є наразі, як правильно їм скористатися. Це був коментар кандидата соціологічних наук Фелікса Хрустальова, котрий повідомив, що за даними соціологічного дослідження компанії Independent Research Group, проведеного у березні, 76% опитаних громадян обізнані щодо симптомів хвороби COVID-19, але водночас лише трохи більше 50% знають, що робити в випадку підозри на захворювання. Пане Олександре, можливо, щось додасте? Ну, тут можна додати лише одне. Тільки нещодавно Міністерство охорони здоров'я затвердило протоколи лікування цієї небезпечної хвороби. Тому не дивно, що мало хто знає, що робити. Наші незрячі люди отримують інформацію на слух. Сьогодні говориться про це багато. Чують вони скрізь. І з телебачення, і з радіо. Ну, а що робити? Теж є зараз і соціальна реклама, і на суспільному мовнику. І багато зараз є повідомлень про ваші дії, якщо у вас є симптоми коронавірусу. У період карантину виконуватимуться всі соціальні програми, повідомляє офіційний веб-портал Державної фіскальної служби України офіційно про податки. Чи багато членів вашої організації користуються соціальними програмами і чи дійсно жодних збоїв, пов'язаних із карантинними заходами, немає? Я вже говорив про те, що міським управлінням праці і соцзахисту надана грошова допомога для людей з вадами зору.
місті Запоріжжі. Це велика допомога, тому що зараз всім важко, а людям з інвалідністю ще важче. На жаль, важко сьогодні, наприклад, орієнтуватися на незрячому транспорті, тому що доступність не така, як хотілося б сьогодні. І тут всі ці зауваження, що говорились на комітетах доступності обласних, ще, на жаль, не втілені в життя. Ця програма ще не працює так, як хотілося. Наші незрячі, на жаль, сьогодні, ті, що працюють, ті, що охоплені трудовою реабілітацією, вони знаходяться в ринкових підприємствах, де вони працюють, знаходяться в ринкових умовах, і контракти на поставку продукції, які вони виготовляють, ну, їх зривати було поки не можна. І вони були не змушені їздити на роботу. Уявіть собі, зрячі люди побачили, яка там маршрутка, побігли, сіли. А для незрячих, коли ми вже давно про те, що треба якісь умови доступності покращувати, треба зовнішня інформація про рух транспорту. Незрячі дуже важко от в цьому плані їм добратися до роботи, деякі люди брали таксі, і добратися додому. По 3-4 години люди стояли на забудках транспорту. Тут програма соціальна доступність. Вона погано працює навіть не в умовах карантину, а зараз це вийшло на поверхню. Дуже боляче, дуже важко незрячим в цьому плані орієнтуватися на місці. Зараз керівництво таких підприємств перевело всіх на карантин, але коли буде така потреба, щоб не зірвати контракти, тому що робота для незрячих, вона дуже важлива, і знайти її дуже важко в тих умовах, коли зрячі люди йдуть на заробітки десь в інші країни. Тому треба утримати ринки тої продукції, які ми виготовляємо. І от тут доступності нам, на жаль, не вистачає. Дуже важко зрячим. Хоча в інших планах співпраця з місцевими органами влади і державні програми працює. Пане Олександре, а чи підтримуєте ви посилення карантинних заходів? Незважаючи на те, що вони ускладнюють життя громадян і найбільше людей з інвалідністю. Особисто я підтримую. Мені імпонує в цьому плані мер Києва. І всі ті люди, які йдуть отаким шляхом. Зараз велетенська небезпека. Є суперечки, що треба утримати економіку. Моя думка, я завжди займався скільки років проблемами людей з інвалідністю. Я знаю ціну здоров'я. Тому треба, по-перше, зберегти людей, зберегти їх здоров'я. Якщо для цього потрібні більш жорсткі заходи, треба їх виконувати. Не треба ж розмовляти про якісь там порушення конституційних прав людини. Я просто хочу зауважити для всіх, що ці обмеження, якщо вони когось не влаштовують, але вони не для особи тієї, кого не влаштовують, вони для оточуючих. Все це робиться для того, що один, який, можливо, має якийсь там носій вірусу, не заразив своїх тих, кого він оточує. І просто підкреслюю, що треба зараз всім жителям нашого міста з розумінням поставитись до важкої проблеми. Я ще чому так говорю? Є в мене декілька знайомих, які працювали в Італії. От вони там, дві людини там залишились, і через соціальні мережі ми переписувалися. Я ще тоді особливо не вірив в той жах, який несе оця велетенська біда. Але з Італії доносилися слова: сидіть вдома, слухайте уряд. Ви навіть не уявляєте, який це жах. Люди, які більш ближче стикнулися з цією проблемою, просто таки всіх попереджували, благали і просили, своїх рідних виконувати ці обіцянки. Я підтримую більш жорстокі умови карантину. Я розумію, що це на користь всім нам. Послухаємо ще один фрагмент інтерв'ю, яке дав для Українського радіо Запоріжжя Тарас Мельчаковський, керівник об'єднання молоді з вадами зору «Наш світ», що діє у Львівській області. Він розповів, яке з карантинних обмежень найбільш обтяжливе для людей з інвалідністю, і висловив свою думку щодо посилення карантинних заходів. Які з карантинних обмежень найбільш обтяжують
життя людей з вадами зору. Як на мене, як людина з вадами зору, яка живе в області, найбільше це скасування міжміського сполучення, тому що люди з інвалідністю так само привикли пересуватися в одно місце, з одного міста до другого міста. Мають люди родичів, мають батьків в тих самих селах. І скасування тотального міжміського сполучення – це саме більше обмеження, яке впливає на такий моральний стан людей з інвалідністю. У період карантину виконувати Матиматься всі соціальні програми, повідомляє офіційний веб-портал Державної фіскальної служби України офіційно про податки. Чи багато членів вашої організації користуються соціальними програмами? І чи дійсно жодних збоїв, пов'язаних із карантинними заходами, не було? Соціальні питання – це складна тема, але на Львівщині більш-менш з цим питанням все гаразд. Люди отримують пільги. Щоправда, зараз на період карантину влада скасувала пільги на перевезення у міському транспорті у Львові. Це мотивовано було тим, щоб люди з інвалідністю просто не наражали себе, як сказали влада, на небезпеку. Але загалом пільги працюють, люди отримують соціальні виплати, соціальну допомогу, є резервні фонди. І плюс люди мають субсидію за комунальні послуги. Тому в цілому, поки що ситуація до карантину була задовільна, я би так сказав. Пане Тарасе, чи підтримуєте ви посилення жорсткості карантинних заходів, враховуючи, що вони ускладнюють життя громадян і найбільше людей з інвалідністю? Це дуже цікаве питання. Я підтримую жорсткі заходи, тому що або ми пересидимо місяць, або ми будемо сидіти мінімум 3 місяці. Тому краще пересидіти цей час і потім вже, як то кажуть, працювати по повній. А що стосується людей з інвалідністю, то на то і є організації, в яких є і соціальні працівники, і волонтери, і кінець кінців є рідні люди, які, я думаю, що людям не дадуть пропасти. Ну точно з голоду не помре ніхто, я думаю. Так що ліпше посидіти певний час вдома. Це був фрагмент інтерв'ю, яке дав для Українського радіо Запоріжжя Тарас Мельчаковський, керівник об'єднання молоді з вадами зору «Наш світ», що діє у Львівській області. Він розповів, що найбільш обтяжливим карантинним обмеженням для людей з інвалідністю, зокрема людей з вадами зору, є припинення міжміського сполучення, бо втрачаються зв'язки з близькими. І зазначив, що попри це, він все ж таки підтримує посилення карантинних заходів. Прошу, пане Олександре, прокоментуйте. Ну, тут ми з ним, бачите, спільна наша думка. Я взагалі хочу сказати, що людям з інвалідністю, мешканцям села, зараз набагато важче. Їм взагалі в звичайні часи дуже важко. Важче, чим жити мешканцям міста. Зараз їм ще важче, тому що немає міжміського сполучення. Але треба, підтримуючи таку позицію, треба дійсно посидіти місяць, ніж потім сидіти більше. Так, це важко. Немає сполучення, немає можливості відвідати батьків, родичів, або самому кудись переїхати до когось в гості, наприклад. Ну, з цим треба поки що змиритися. Такі обставини. Хочу адресувати вам знов таке запитання, на яке відповів Тарас Мельчаковський. Яке з карантинних обмежень ви вважаєте найбільш ускладнює життя людей з вадами зору? Ну, найбільше це, як і для звичайних людей. Я взагалі то прибічник того, що людина з інвалідністю повинен бути таким, як всі. Мабуть, от зараз, коли на дворі весна, коли все панує, цвіте, вихід в парки, природа прогулянки для жителів міста – це дуже важко. Тому це, ну, дійсно, люди втратили можливість помилуватися цими прекрасними весняними. Але це можна пережити. Хоча я погоджуюся з Тарасом, що обмеження міжміського сполучення для мешканців села – це найважче. Такий чинник найважчий, який ускладнює життя людей з інвалідністю. Ніколи немає в селах таких магазинів, таких продуктів, які вони могли купити, переїхавши в місто, наприклад, хоча б раз на тиждень. Але з цим треба поки що змиритися. Це важко, це дуже незручно. Але це тимчасово. Пане Олександре, на сам кінець маєте нагоду висловити слова моральної підтримки землякам, насамперед тим, кому найважче сьогодні. Я хочу висловити впевненість всім тим, кому сьогодні найважче. Я розумію, що таке людина без залишку зору. Це коли день перед очима ніч, ввечері перед очима ніч і вночі ніч. Це дуже важко, коли людина не бачить весь оцей прекрасний світ у всім його різнобарвленні. Але люди пристосувалися, виживали і в гірші часи. І сьогодні я висловлюю всім, хто зараз вдома,
перетерпіти цю нагоду, подолати цю біду і зберегти своє здоров'я. Ви всі так потрібні ще своїм рідним, своїм близьким. Бережіть себе. Щиро дякую. Шановні земляки, на хвилі Українського радіо Запоріжжя ви слухали програму «На часі». Ми говорили про складнощі життя людей з вадами зору під час епідемії коронавірусу та посилення карантинних заходів. Гостем студії був інструктор Запорізької обласної організації Українського товариства сліпих Олександр Пошукай. Я Герман Дубінін. Дякуємо за увагу. На все добре.